Ну да, конечно. Коротко про себя для... Давайте автобиографию где-то читаю. У мене нема автобиографии. Коротко про себе. Родився в Рівному, закінчив рівненську школу. Після школи навчався в місті Ульяновській в Росії. В Ульяновському вищому військово-технічному училищі. Закінчив через 5 років. Відповідно, приїхав в 91-му року направлення на Україну, в Україну. От, і проходив службу з лейтенанта до полковника в Україні. Від лейтенанта до полковника, до заступника командувача 13-м армійським корпусом. При цьому закінчив Академію Збройних Сил золотою медаллю, закінчив Академію Генерального штабу і закінчив Міжнародну академію управління персоналом правознавства теж з дипломом відзнакою. Звільнився з Збройних сил у 2011 році в зв'язку з особистою незгодою щодо реформування Збройних сил, які почали російські міністри оборони. Були там певні рішення, які зараз закладені були. Я звертався неодноразово, але не було відповідних рішень, тому я звільнився з лав Збройних сил за власним бажанням по завершенню контракту. Почав громадську організацію, громадянський поступ. І на сьогоднішній день, відповідно, знаходжуся тут разом з вами. Одружений, двоє дітей. Дякую. Нормально. Запитання. Є запитання? Застояв членом партії КПРСС, застояв урядовим членом. І за це теж горжуся, що був членом партії урядовим. Багато хороших справ робили до 91-го року. Потім, відповідно... КПРСС – це нормальна партія? Я був рядовим членом. Партії вибору не було у людей. Якщо хотів хоч кимось бути, мусив. Давайте по суті, будь ласка, пан Шевченко. Будь ласка, я прошу всіх по черзі. Я буду надавати слово, піднімайте руку. Я буду давати тільки один вопрос всім членам комісії. Ви були членом територіальної виборчої комісії на виборах прошлих в місцеві органи влади? Ні, не був. Спасибо, дякую.